друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За все своє свідоме і малосвідоме життя я ні разу не укладав ні з ким жодного парі. Таку форму прю на прю вважаю незріло пацанячою, не шляхетною і тупорилою. Рівень дворової бурси явно не міністерський, пише журналіст Остап Дроздов на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Проте готовий укласти кілька іграшкових парі з ким завгодно. Перше парі – Шурмі, права рука Єрмака. Нічого не буде за те, що він через свого брата отримував 320 мільйонів державної компенсації за продаж сонячної електроенергії на окупованих територіях. Уже другий тиждень пішов після скандалу на третину мільярда і ніц усіх воєнкомів розігнати, щоб гальорка тосяла в долоньки. Це вони легко, а хапнути бодай одного зашквареного зі свого оточення. Ага, друге парі. Татаров досидить до самого кінця. Скільки б активісти не кричали, ще треба пошукати такого дієвого і надійного смотрящого за правоохоронною системою, який за рівнем упливості перевершує очільника СБУ, МВС і Генпрокуратури разом узятих і помножених на три. Третє парі, навіть якщо з'ясується, що всі фірми, які освоюють держзакупівлі і по харчуванню, і по одягу, і по зброї для ЗСУ, матимуть кінцевих бенефіціарів, пов'язаних з Офісом Президента і слугами народу, їм нічого за це не буде, а виведуть цих людей із числа засновників і випустять за кордон як доглядальників неповносправних батьків. Четверте парі у всього, що стосується теперішнього становища на всіх фронтах – це красиво ілюмінований тупик. Чинна мародерократія вже не спроможна якісно вирішити жодне питання ні по війні, ні по внутрішньому життю. Вони вже все, нагадаємо Михайло Ткач, що до парі з Резніковим написав наступне. Міністру Резнікову, пане міністре, ви мали піти ще після розслідування про закупівлю Міністерством оборони яєць по 17 гривень, але ви втягнули суспільство у шоу з кілограмами, штуками та іншими маніпуляціями, місцям, яким не має бути в Міністерстві оборони під час повномасштабної війни. Ви мали піти на засідання парламентського комітету з питань боротьби з корупцією після публікації Юрія Ніколова про закупівлю курток для ЗСУ, але проігнорували можливість прозвітувати. Моє розслідування «Слуга курток для ЗСУ. Хто заробляє на війні в Україні?» Пане міністре, стосується того факту, що племінник народного депутата від «Слуги народу» був співвласником компанії, яка і постачала скандальні куртки, заробляла на цьому. Якщо ви готові спростувати цей факт, я, як і українське суспільство, вас уважно слухаю, але протягом дня з моменту виходу розслідування ми так і не побачили будь-яких пояснень з цього приводу. Мені невідомо, чому замість пояснення щодо участі Мінника депутата оборонного комітету у закупівлях Міністерства оборони ви були змушені опускатися до неміністерського рівня тиску на ЗМІ. Я розумію, чому ви і такі, як ви хочете, щоб я пішов. Я не розумію, чому саме на три руки, а саме стільки часу ще потрібно для того, щоб розпиляти бюджет цієї країни по кишенях не турецьких курток. Я піду лише тоді, коли останній внутрішній кат українського суспільства, який думає, що може безкарно використовувати владу суспільства у своїх приватних інтересах, заб'ється в кута. А наразі ідеї тих, хто перебуває на шляху до цього кута, мене не турбують, бо це моя робота. Ваша робота, чого ви ніяк не хочете зрозуміти. Забезпечувати прозорі закупівлі тих речей, які не становлять державної таємниці, унеможливлюючи корупційний заробіток на війні. Співпрацювати з правоохоронними органами у розслідуваннях стосовно розкрадань у вашому міністерстві, повністю сприяти всім, хто працює над першим або другим пунктами, а парі міністр оборони країни у стані війни може собі дозволити лише не публічно і лише тоді, коли йому вистачить розуму перемогти ворога, також за рахунок стратегічного планування, в тому числі закупівлі зимової форми, засобів захисту і, що дуже важливо, дронів. Так, пане міністре, тих весільних дронів, зокрема. Через три роки вас, пане міністре, в країні може й не бути, а я буду продовжувати робити свою роботу. Укладайте не парі, пане міністре, укладайте договори про закупівлі по ринкових цінах і не з родичами «Слуг народу». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!